Тур у нас такий досить великий, для нас це, напевно, найбільший. Це 14 міст Україною, вже пройшла більша частина туру і чекаємо на сольний концерт, до якого найбільше готуємось. В Черкасах такий літній чоловік підійшов і сказав, що це все ж таки не музика, це більше сучасне мистецтво. І мені приємно, що там людина в Черкасах це дійсно почерпала і відчула те, до чого мені б хотілося дійти в результаті. Мені дуже подобається в треку «Ватра», це саме початок, коли вирізаний дійсно момент 94-го року. Ми зробили нещодавно в обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка, де у супроводі духового оркестру управління культури при облдержадміністрації онука Олександра Квітовича Наталочка Жищенко з великим успіхом виконала на дідовій сопілочці соло у фантазії на теми українських народних мелодій «Ватра». Трек називався «Ватра» і я вирішила дійсно так назвати і новий трек. Це така, ну, дійсно історія мого життя і дуже цікаво, що в тому саме оркестрі грав музикант, який зараз грає зі мною. Таких треків у нас досить мало, але навіть в академічних залах це завжди має такий фідбек дуже яскравий, і нам дуже подобається його грати. Щодо треку «Арка», хотіла розповісти, що цікаво той факт, що цього року саме в час аварії, 30 виходить дворіччі, ми були на станції із замтехдиректором. Я, Женя, ми взяли мого батька, який ліквідатор, і не був там досить багато. Це був для нього такий сюрприз нічний. Ми їхали туди, ми зустріли дорогою косуль, зайців, їжів. Ну, це було таке просто, ну, сюрреалістичний момент. Ми приїхали на станцію, зайшли всередину, зайшли до могили Ходанчука і потрапили саме всередину арки, і нам зробив персонал сюрприз, вони поставили трек «Арка» в цей момент. Ну, це як сюжет дійсно якогось там супер авторського кіно. Ну, це щось таке нереальне, але з цього і складається от моя власна мозаїка. І можливо, там, якщо альбом там це надскладний для більшого там загалу людей, то я щаслива, що як артист можу експериментувати і можу це втілювати в лайвах на концертних майданчиках. Ми граємо більш таку розширену програму, і, наприклад, для відліку і для там повільного треку «All Friends», наприклад, досить складно зробити якийсь такий образ, який буде гармонійний і з тою музикою, і з тою, і гармонійно бути і в рухах, і в світлі, і в відео. Тому з Сонею Солти знайомі досить довгий час. Якраз тут дуже складна така задача мультифункціональності, тому що в нас немає багато часу перевдягатися, але щоб це було ефектно, трансформувалося, і, ну, тобто задача для дизайнера реально на складна, але я думаю, що ми її склали, цю задачу, і всі побачать, як це буде виглядати 7 грудня в Стереоплазі. Ми хвилюємося, але сподіваємося, що це буде красиво.